Добрий ранок, дорогі глядачі. Вас вітає вокально-інструментальний ансамбль «Веселі стаканчики». Хотілося б привітати всіх з наступаючим Новим роком, побажати щастя, здоров'я та благополуччя кожній сім'ї. І зараз ми заспіваємо свою пісню під назвою «Карпати». На кухні ялинка, прийшов Новий рік, я ні на хвилинку не можу зімкнути побік. Повернусь на бік. Валізи готові вже декілька днів. На потяг до Львову з Одеси квиток я купив. Плацкартний на Львів. Поїзд їде чух-чух, з неба білий пух-пух. Подивись вікно, друг, Боже, що це Карпати? Гори сі, Карпати нам знає. Прибули в Карпати, знаходимо житло. На горі морозно і з рота парує тепло. Розлили. А що за Карпати, без горки і лиш? Берімо санчата та нумо нагору скоріш. І ось ти летиш. Лиш їду чув-чув, з неба білий пух-пух. Подивись на друг-друг, знаєш, що це Карпати? Гори сі, Карпати нам знає. Нашим хлопцям веселі стаканчики, і я сподіваюся, покращили ваш настрій.